солідарність! Студентська солідарність! Студентська солідарність! Студентська акція, куди ви зараз ідете? Мета акції – продемонструвати студентську солідарність з хлопцями і дівчатами, котрі були побиті за те, що демонструють свою громадянську позицію мирним шляхом. Продемонструвати студентську солідарність з тими, хто не боїться, демонструвати і тим, хто не задоволений ситуацією, яка складається в нашій країні на даний момент, тим, хто вимагає відставки і покарання людей, котрі відповідальні за організацію і виконання власне розгону Євромайдану і пізніших репресій проти студентів. І це власне мета. Громадське телебачення. Ми зараз в парку Шевченка. Ми рухаємося разом з колоною студентів, які йдуть до МВС для того, щоб підтримати, проявити солідарність зі своїми друзями, зі своїми ровесниками, які були затримані під час акцій. Вони хочуть показати міністру, що не будуть мовчати. Разом і до кінця! Разом! У нас буде таке, що ми маємо зібратися всі разом, присісти і затулити ось так ось руки. Ну, як це ніби символізує те, що ми маємо всі разом встати на заклик і сказати студентська солідарність. Це означає, ну це символізує те, що зараз дуже багато студентів заарештовано, і ми маємо виразити їм солідарність, маємо добитися того, щоб не було таких під час минулих акцій, наприклад.